Міністерки оборони та МЗС Німеччини вимагають від свого уряду виділити ще 1,5 мільярда євро на зброю для України. Це утричі більше, ніж закладено у бюджеті країни на 2023 рік. Обидві урядовиці переконані, що розмір спецфонду допомоги Україні має скласти 2,2 мільярди євро. Нині ж в кошторисі заклали лише 700 мільйонів. І допомога від Німеччини для нашої країни – суттєва. Днями країна передала нам нову партію зброї та техніки. В пакеті, зокрема, обладнання для боротьби з іранськими дронами, а також самохідні установки «Гепард», ракети «Стінгер», протитанкові міни, гармати та зимове екіпірування для військових. Ще тижнем раніше німці передали новітню систему ППО «Аріс-Ті», і вона вже зарекомендувала себе на бойовому чергуванні, кажуть військові. До нашого ефіру долучається Андреас Умланд, аналітик Стокгольмського центру досліджень Східної Європи. Пане Андреас, я вас вітаю. Вітаю. Пане Андреас, от Німеччина передала Україні нову партію зброї та техніки, серед іншого і обладнання для боротьби з дронами. Раніше це був такий новітній німецький зенітно-ракетний комплекс «Аріс-Ті». Судячи от з цієї допомоги, чи можна констатувати, що Німеччина за останній час змінила своє ставлення до українського питання? Я б скоріше сказав, що тут був такий повільний розвиток. Тобто це була нова ситуація, нове завдання для Німеччини от з лютого. І раніше німецька зовнішня політика цим не займалась, от постачанням важкої зброї і так далі. І тому це так все повільно йшлося. Ну і зараз ще є такий елемент, що для звичайних німців якби ця допомога для захисту українських міст від цих нападів дронів і ракет, це якби менш політична така проблематична тема, ніж постачання танків. Ну, тому що вже колись німецькі танки були в Україні, тому це якби не вважається таким проблематичним для багатьох німців. Тут якби немає такої контроверсійної дискусії стосовно постачання цієї зброї, яка просто для захисту громадян України. Ну, до речі, ви зачепили тему атаки дронами і ракетами, тому що от Росія продовжує оці масовані ракетні удари по нам і от навмисно цілять, як ми бачимо, по енергетичним і навіть цивільним об'єктам. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чого цим намагається добитися Путін? Ну, мені здається просто, що у Путіна часу немає, тому що я думаю, не тільки для України, але і для російських солдат зима буде складна. І теж у Росії є економічні проблеми, фінансової боку це не все так просто. І тому вона зараз хоче якісь рішення, якийсь кінець, я думаю, цієї операції достигнути. І тому зараз такий терор, щоб якби підготувати перемови, які, мабуть, потім будуть запропоновані Росії. Ну, перемови не постійно пропонує Росія, але в Україні навіть на законодавчому рівні вже визначилися, що перемови не буде, принаймні з Путіним. Ну так, і зараз просто тут така принципова проблема, що зараз вже ця територія, яка окупована Росією, навіть територія, яка не окупована Росією, вона по російській конституції є нібито територія вже Російської Федерації. Тобто тут зараз взагалі такий тупик для цих перемовах, тому що ну, Путін, він теж якби зобов'язаний виконувати російську конституцію, як і Зеленський. І так як ці конституції зараз протилежні, тут ну, важко себе
уявити, який там може бути компроміс між Зеленським і Путіним. От ми бачимо, що Путін продовжує цей енергетичний шантаж і не тільки України, і всієї Європи. Як ви думаєте, як надалі буде діяти Німеччина, от, власне, в цьому питанні? Ну, я думаю, цей шантаж, він вже якби зараз не має таку силу, тому що, в принципі, в Німеччині, в інших країнах вже відходять від того, що більше не буде цієї енергетичної співпраці з Росією. Зараз просто завдання, як можна швидше якби знайти інші експортери нафти і газу, щоб вже взагалі не виконувати цю співпрацю. Тобто, ну, там вже немає і цей північний потік, він вже не працює. Тобто, ну, там вже зараз мінімальна співпраця і, в принципі, тут вже немає цього фактору. Пане Андреас, от на думку міністра юстиції Німеччини Марко Бушмана, політика Ангели Меркель після анексії Криму от такою значною мірою призвела до війни у нас в Україні. Здебільшого йдеться про лобіювання інтересів з будівництва і Північного потоку другого. Мовляв, це от було таким собі потуранням Росії до агресії. Чи дійсно от такі звинувачення на адресу Ангели Меркель мають під собою підґрунтя? Тому що її звинувачують навіть і в тому, що от вона послабила навіть армію Німеччини. Так, на жаль, це так. І я теж про це вже писав до лютого. І, на жаль, Меркель, хоча вона дуже цікавилась Україною, і я думаю, так емоційно вона була на боці України в цьому, але чомусь їй не вистачало там мужності, щоб якби скоректувати ось цю стару політику Шредера, який був канцлером до Меркель, і він якби почав цей курс співпраці з Росією, і потім Меркель, на жаль, це продовжувала, і, ну, і навіть почала цей Північний потік 2 в 15-му році, хоч тоді вже була анексія і почалася ця псевдогромадянська війна в Донбасі. І, ну, це сумно, звичайно, все було. І хоч вона, я думаю, вона добре розуміла Путіна, але чомусь вона політику не адаптувала до того, що Росія робила не тільки в Україні, але і в інших містах і країнах світу. Ну, до речі, Німеччина пропонує після закінчення війни в Україні ввести от план Маршала для відбудови України. Як ви вважаєте, якими мають бути умови для післявоєнного миру? Умови для Росії або в якому сенсі умови? Для Росії, для існування і Росії, і України. Взагалі, чи можливо буде таке, що наші країни колись знову будуть друзями? Ну, це зараз складно себе уявити, але якщо подивитися знову ж на німецький досвід, хоч там було дуже багато, ну, скажімо, проблем, скажімо, між Францією і Німеччини, сьогодні ці країни співпрацюють, також Німеччина і Польща, хоч там дуже проблематична історія, ну, тобто з німецького боку. І, ну, зараз, звичайно, себе дуже важко уявити, що знову буде якась співпраця між Росією і Україною, але, ну, я думаю, треба почекати, коли буде мир. І я думаю, мабуть, колись буде покаяння таке з боку Росії, і тоді можна буде почати якусь нову розмову. Скільки років пройде для того, щоб вони визнали свою помилку? Ну, хто його знає. Іноді це може статися, таке стається дуже швидко. Ну, я думаю, для цього потрібно
я б сказав, майже така нова революція, тому що там не тільки потрібна зміна режиму, а зміна взагалі громадянського настрою, суспільства, культури. І тобто це не тільки політичний якийсь транзит має статися, але теж трансформація суспільної думки. Пане Андреас, я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Це був Андреас Умланд, аналітик Стокгольмського центру досліджень Східної Європи.